До березня 2022 року від посади відсторонили Івановацького сільського голову Михайла Мишкулинця. Таке рішення прийнято у зв'язку із кримінальною справою, у якій фігурує посадовець. Мова йде про те, що під час сесії сільської ради ще 19 жовтня 2020 року чоловік порушив закон. Як було встановлено слідчими, чоловік, перебуваючи ще на посаді сільського голови, підписав протокол пленарного засідання із внесеними до нього завідомо неправдивими даними. Після цього він затвердив рішення сесії сільради, на підставі якого йому було видано грошову премію в якості компенсації за невикористані дні відпустки. Таке рішення, в принципі, було неправомірним, тому що на той момент бракувало голосів депутатів, не було кворуму, відповідно, не могло бути прийнято відповідне рішення. Дії посадовця наразі кваліфіковано за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України. Вчора посадовцеві було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, а також за клопотанням правоохоронців його тимчасово відсторонено від займаної посади. У разі доведення вини особи в інкримінованому злочині йому може загрожувати покарання у виді штрафу від 2 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також обмеження волі на строк до 3 років і позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю також на строк до 3 років. Нагадаємо, журналісти М-студіо вже розповідали про випадки, які змушують замислитися над прозорістю роботи Івановацького сільського голови. На одній із сесій Івановацької сільської ради депутати подали проект рішення про звернення до управління Держаудитслужби для проведення державного фінансового аудиту Івановацької сільської ради за 2018-2020 роки. Таке рішення, за словами депутатів, було зумовлене через звернення мешканців громади, які мають підозри щодо доцільного використання коштів із державного бюджету. Тоді цей проект підтримали 14 депутатів, та вже за кілька днів вийшло рішення голови про призупинення рішень 19-ї сесії 8-го скликання, які стосувалися саме проведення аудиту. Саме тоді стало зрозуміло, голова боїться аудиту. Отже, Михайло Мишкулинець, ймовірно, має що приховувати, зважаючи на усі останні події.